Вітаю наших глядачів. Телепрограма «За і проти» аналізує діяльність Харківської міської ради і постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки послідовні міські депутати в реалізації своїх передвиборчих обіцянок щодо подальшого соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Ну і докладніше про це сьогодні будемо говорити із депутатом міськради по третьому виборчому округу Андрієм Строєвичем. Добрий вечір, пане Андрію. Добрий вечір, пане Михайло. Власне, почнемо з того, що виповнилася друга річниця діяльності нинішнього депутатського корпусу. Як ви оцінюєте цей період діяльності Франківської міської ради? Які є рішення вам додають оптимізму з точки зору реалізації вже ухвалених проєктів рішень і програм, які на виході, очевидно, вже дають якийсь певний коефіцієнт корисної дії? Ну, дійсно, два роки пройшли досить швидко, динамічно. І якщо на перших ефірах, коли тільки була новообрана міська влада, депутатський корпус, ми говорили про якийсь вибір команди, про стратегічні напрямки. Про період становлення. Про період становлення, так, базовий такий період. То зараз ми вже можемо підбивати певну рису. Я думаю, що хто був на звіті міського голови, то очевидно може оцінити, що два роки це був великий позитив для міста. Багато хто визнає, що це найпотужніша команда. І ті перестороги щодо досвіду, можливо, що не вистачить чи Руслану Романовичу, чи Батиле. Депутатському корпусу вони були передчасними. Як виявилося, місто рухається в правильному напрямку, розвивається, я би сказав, гармонійно всі напрямки, тобто не лише благоустрій, також і культурний, і спортивний, і медицина, тобто освіта. Всім напрямкам приділяється достатньо уваги для того, щоб місто було гармонійно. Це, я вважаю, дуже важливо. Інший важливий момент – це поліцентризм. Тобто зараз ми говоримо про Івано-Франківськ не лише про його центральну частину міста. Всі гості з радістю можуть поїхати на той ж самий мікрорайон Пасічна чи інший мікрорайон, і там є своя дитяча інфраструктура, спортивна інфраструктура, там є свої центри надання адміністративних послуг. Тобто людина, вже не витрачаючи часу, може багато питань і багатьма послугами скористатися відповідно у себе на мікрорайоні. Це інша така, я би сказав, важлива складова. Ну і звичайно, що є амбітна ціль нашої команди Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це велоінфраструктура. Десь є амбітна ціль зробити наше місто столицею велоінфраструктури, і ми впевнено рухаємося в цьому напрямку. Ну зараз я гордий з того, що вже, наприклад, мікрорайон Пасічна має сполучення з центральною частиною міста, велосполучення. І ми далі рухаємося. Зробили вулицю Галицьку, от буквально не пройшло тижня, як почалась вже вулиця Тролейбусна. І одразу вже в проєкті передбачають замовники велоінфраструктуру. Це дуже важливо, тому що це буде крок вперед, це буде відрізняти наше місто від інших міст в країні. І вже зараз багато міст рівняється на Івано-Франківськ по багатьом питанням. І що стосується енергоощадних технологій, я гордий з того, що вже запустилася котельня на біопаливі, яка повністю вирішує питання гарячого водопостачання для цілого мікрорайону Пасічно. Ну, і звичайно, що це дуже важливий момент і в плані заощадження коштів, і в плані того, що ми не будемо залежати від газової голки. Міський голова Руслан Марцинків наголосив, що таких котельень повинно бути не лише в Пасічні, зараз на Симоненка, і в інших мікрорайонах ще 2-3 котельні, якомога більше. Тому що це є наша незалежність, і це є економія коштів, що на сьогоднішній момент є дуже важливим. Ну, інший момент – це, звичайно, туризм. От багато друзів моїх, знайомих з Києва, з інших міст приїжджають, і кожен раз це позитивні емоції. Тобто вони бачать, наскільки, які нові атракції з'являються. Той же Палац Потоцький, який, я думаю, за рік-другий стане такою основною окрасою. Але ж скільки багато було балачок, але тільки, скажімо, зараз десь вдалося вдало провести ці переговори. І це, я думаю, історичне рішення є для кожного франківчана. Це дуже важливо. Палац Потоцький вже перебрали в комунальну власність, чи це ще на стадії вирішення? Ну, питання було проголосовано вже на останній сесії, і це дуже є важливий крок. Я думаю, що незабаром почнуться вже такі бурхливі громадські обговорення щодо того, як облаштувати цей простір, які зробити локації, які ми повинні, скажімо, мистецькі, культурні заходи там проводити для того, щоб це місто оживало з кожним днем, воно повинно ставати живим, воно повинно бути центром такого культурного, прогресивного середовища. І молоді, скажімо, і таких видатних франківчан. Пане Андрію, от попри ці зрушення і позитиви, про які говорив міський голова під час свого річного звіту, про що ви, власне, говорите, чи все-таки за ці два роки накопичилися певні проблеми, певні прогалини, і, очевидно, є якісь виклики перед місцевим самоврядуванням, оскільки за цей період на центральному рівні ухвалено там чимало
загальнонаціональних реформ, які, очевидно, проєктуються і на місцеве самоврядування. Це і реформа ЖКГ, і медична реформа, і тому подібне. Ну, ви у першому питанні сказали оптимізм. Скільки є оптимізму? Є багато оптимізму, коли я говорю про міську владу, тому що бачимо, є результати, є бачення. Так, є помилки, але принаймні є стабільний рух вперед. Але є певний, скажімо, такі остороги, я впевнений в контексті того, що буде з бюджетом, чи центральна влада повернеться все ж таки лицем до місцевого самоврядування і буде виконувати те, що вона декларує. Тому що якщо це децентралізація, то це повноваження на місця. Що відбувається зараз? Забираються, тобто на плечі міського бюджету лягають такі величезні, скажімо, видатки по освіті, забираються пільги за проїзд в громадському транспорту, тобто не компенсовує вже держава те, що вона повинна брати. Я говорю про ПТУ, які повністю вже фактично на плечах міського самоврядування. Це так, вже другий рік. Так, для того, так мало того, повинна бути якась програма, яка взагалі державна, де держава буде підтримувати, тому що у нас є брак цих спеціалістів. Ми це сьогодні відчуваємо. Міська влада створює робочі місця на ВО Карпати, на Тайко Електронікс. Нові підприємства невеличкі заходять в Івано-Франківськ. Тобто робота йде, а проблема в тому, що немає якраз спеціалістів ПТУ, немає спеціалістів різних таких робочих кваліфікацій. Зараз дуже важливо, міський голова вже підписав і меморандум, і навіть запровадив таку номінацію, як серед робочих працівників, скажімо, де може бути відзначений і водій, скажімо, того ж самого тролейбуса, чи, скажімо, якийсь працівник звичайний різноробочий теплокомуненерго. Тому що нам важливо цінити цих людей, оскільки зараз це є прогалина. Тому є передстороги, який буде бюджет на 2018 рік, чи не заберуть у нас левову долю з бюджету розвитку, скажімо, і ми постанемо перед фактом, що чи фінансувати, скажімо, якусь поліклініку певну, чи, скажімо, чи робити там той самий міст на Пасічну, чи буде у нас можливість, скажімо, так місто розвивати і виконувати ті напрямки, ті зобов'язання, які влада взяла перед собою. Місто буде міст на Пасічну буде робитися за бюджетні кошти, чи все-таки міська влада буде сподіватися і на субвенції з державного бюджету або на державну підтримку. Оскільки діє програма державна про розбудову інфраструктури такої потужної? Я вважаю, що це вузьке місце, тому що держава повинна більше уваги приділяти, більше коштів повинна йти на такі великі інфраструктурні проекти, тому що це розвиток цілого міста. Розвиваються міста, розвивається країна. Тому що місто не може самотужки такі глобальні проекти, скажімо, брати лише на свої плечі. Ми очікуємо на підтримку, будемо надіятися, що вона буде, і, скажімо, цей проект ми зможемо протягом 2-3 років реалізувати. Це дуже важливо, щоб був такий розвиток. Ми є свідками того, що переважна більшість проєктів рішення, що його ухвалює там міська рада, приймаються за участю всіх депутатських фракцій, які нині є чинними в міській раді. Чи є це ознакою того, що за ці 2 роки між виконавчим комітетом і, власне, депутатським корпусом досягнуто певного компромісу, ці стосунки набули якогось певного рівня співробітництва, що дійсно дуже багато проєктів, ви не влікаєтеся на ухвалення їх? Насправді, виконавчий комітет працює, в принципі, ефективно. Я би сказав, що всі підрозділи. Ну, є питання у мене, і ми бачимо, що, напевно, найслабкіше місце на сьогоднішній момент – це архітектура. Десь ми трошки це питання підсилили, другу посаду, зараз ще працює Орест Кошик, скажімо, будемо надіятись, що там ситуація вирівняється. А інакше треба буде робити певні висновки, тому що є питання по генеральному плану. Це важливий стратегічний документ. Але саме важливим повинні розуміти депутати, чи, скажімо, є стратегічне бачення у головних людей, які представляють на сьогоднішній момент архітектуру, в тому, в якому напрямку місто має рухатися. Отже, на моє переконання, після того, як ми прийняли стратегічний план розвитку міста на 10 років на останній сесії, це повинно бути, скажімо, такою інструкцією для архітектури, це відобразити в генеральному плані. Скільки повинно бути зелених зон? Якщо місто туристичне, значить ми повинні передбачати готельні комплекси. Якщо місто для, ну, скажімо так, позитивне для інвесторів, значить ми повинні робити інвестиційні майданчики і передбачати їх в генеральному плані. Якщо місто комфортне для життя, значить повинні теж передбачати відповідну інфраструктуру, і ці всі речі повинні відображатися в генеральному плані. Бо поки що місто привабливе для потенційних забудовників. Мер, міський голова під час свого звіту сказав, що, власне, от є дуже велика проблема в цьому, що і в депутатському корпусі є забудовники, які певною мірою десь, можливо, заважають розвивати інші соціально-побутові проекти.
Ну, вони претендують на територію для будівництва. Скажу, як секретар профільної земельної комісії, є дуже багато позитиву. Зокрема, ми прийняли рішення щодо мораторії будівництва в центральній частині міста. Це рішення було проголосовано більшістю депутатів, це дуже важливе рішення. Це саме стосується вулиці Шевченка, ми хочемо її максимально зробити комфортною. Це центральна частина міста, яка з'єднує, скажімо, і 100-метрівку, і парк Шевченка. Що стосується вашого запитання, то... Ну, є ще позитив і в тому, який ми повинні відзначити, це проєкт розподілу території кварталю. Тобто ми його почали робити, вже там більше 8, здається, таких проєктів зроблено. І знову ж таки, тут якби була більш активна робота архітектури, то ми б за ці 2 роки зробили їх набагато більше. Це важливо. Що таке проєкт розподілу території кварталю? Це є об'єктивна оцінка площі, вимірювання площі прибудинкової території, за яку платять люди. Тобто вона не береться десь з олівця, з якихось ручних замірів, вона враховується чітко по формулі, відповідно, скільки густина заселення тої чи іншої території, відповідно, така площа прибудинкової території. Це є важливе питання. Інше питання, вона нам дає потенціал побачити, де є ті зелені зони, де є ті сквери, де є вільний простір для того, щоб був громадський простір. Тому що, як ви правильно говорите, що Франківськ переживає такий, можна сказати, будівельний бум. Якщо навіть порівняти з Києвом і перевести на душу населення, ми, здається, в 4 рази випереджаємо столицю. Чи це добре, чи це погано? Ну, однозначно, зараз, я думаю, що це позитив. За умови того, що будуть збережені зелені зони, що їхня кількість в новому генплані буде збільшуватись, за умови того, що буде розроблятися той план розподілу територій, кварталю, який дозволить нам бачити і дійсно використовувати ті вільні зони за призначенням. От зараз я ініціюю на наступний рік разом з міським головою, з командою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» новий проєкт під назвою «Пасічнянська 100-метрівка». От чим більше буде таких проєктів, де буде громадський простір, де буде багато зелені, де будуть то ж саме сучасне освітлення, де людям буде комфортно проводити час, я думаю, місто від того тільки виграє. Оскільки ми говоримо про ділове партнерство між двома гілками міської влади, от дійсно на 16-й сесії практично всі фракції проголосували за стратегічні плани Франківська на наступне десятиріччя. Які у вас враження від цього, власне, такого ґрунтовного системного документу? Я знаю, ви, здається, працювали в робочій комісії щодо, коли верстався цей план, так? Ну, я був є представником не однієї робочої групи, скажімо, яка комплексно займалася такими питаннями, але справа в тому, що цей документ є важливий, тому що він є, як я кажу, скажу, інструкцією для генерального плану, раз. Він є для нас інструкцією для того, як рухається і в яких напрямках місто. Ну, зараз я би відзначив такі основні напрямки. Це є, звичайно, туристичний напрямок, він є важливий, його треба над ним працювати. Це і Палац Потоцьких, це і всі атракції на ратуші, скажімо, відновлення історико-архітектурного обличчя міста і ті речі, які вже були впроваджені за ці 2 роки, я думаю, на цьому зупинятися не треба. І підсвітка фасадів, скажімо, і надання їм нового життя. Це відбувається вже. Так, ці речі ми якби рухаємо. Другий момент важливий – це, звичайно, це є місто, яке цікаве для інвесторів. Для цього от влада працює. Тобто, вже не одне підприємство за ці 2 роки прийшло, скажімо, і Textiles фірма із невеликим таким виробництвом плат, так, датське підприємство. Тобто, інвестори бачать, що з владою можна працювати. І лакмусом папірцем для мене тієї довіри бізнесу до влади є те, що, скажімо, люди самі змінюють вивіски, самі змінюють обличчя фасадів, тому що вони бачать, що влада робить якісь позитивні зміни, і відповідно вони таким чином реагують і віддячують. Це дуже є такий важливий крок, і це сигнал того, що є співпраця. Тому що малий і середній бізнес – це якби основна доля, скажімо, для нашого міста. Ми йому приділяємо дуже велику увагу. Є програма і по пільговому кредитуванню, яка теж була прийнята депутатами на одній з останніх сесій. Є ті програми, які дозволяють якби місту рухатись вперед. Для пересічного франківця важливо є, звичайно, і програма при дольової участі, тобто співфінансування, коли можна 50 на 50, 60 на 40, 70 на 30, де леву долю на своїх витрат бере місто, а решту мешканці. Тому що, ну, от по такому паритету показує програма не один рік, що вона успішно працює. Якщо я не помиляюсь, 55 під'їздів цей рік були замінені металопластикові вікна, також замінюються двері. 8-12 будинків були отеплені. Це не є
скажімо, цифра така, яку би ми хотіли. Треба завжди рухатись вперед, вимагати більшого. Ну, але принаймні є ті позитивні дзвіночки, які говорять, що ті програми, які приймають депутати, вони працюють. Та ж сама програма по велосипедизації, яка розрахована до 2020 року. Ми бачимо, що цей напрямок теж рухається. І, це і є він позитив. Передбачений в стратегії, так? Звичайно, він передбачений в стратегії і він виконується станом на сьогодні. От ви сказали, що і стратегією розвитку міста мають бути синхронні інші великі такі програми, так, як генеральний план. Угу. А скажіть, будь ласка, чи обов'язково підлаштовувати під стратегію десятирічну і річні програми, там програма соціально-економічного розвитку, яку ви ухвалюєте в пакеті з бюджетом, інвестиційна програма річна і інші? Дивіться, стратегічний план, який був прийнятий на останній сесії міської ради, він до 2028 року, тобто на 10 років. Але він чітко передбачає на 3 роки розписані покрокові дії по кожному напрямку, по кожній галузі. Тут уже і освіта є, тут уже є спорт, чого так, скажімо, не було достатньо. Є і культура, яка також не було, скажімо, стільки уваги, скільки б хотілося, щоб приділялось, крім питань благоустрою. Тобто це теж є важливо, і це ознака того, що місто гармонійно розвивається, коли ми розвиваємо всі напрямки одночасно. Я ще хочу повернутися до теми співробітництва між двома гілками міської влади. Також 16-та сесія ухвалила, здається, близько 7 проєктів рішень стосовно детального планування територій для багатоквартирної забудови. Це на різних вулицях були певні проблемні забудови. А профільна депкомісія і, очевидно, виконавчий комітет і архітектура в цьому плані, вони якось, і громадські активісти, вони якось працювали спільно щодо того, аби дати добро на ці 7 ДПТ? Ну, ви знаєте, я можу сказати, що у нас детальний план території, це є, скажімо, ну, це є якби покроковий такий шлях до того, щоб вести будівельні роботи. Тобто навіть при затвердженні нового генплану ми від детального плану території нікуди не дінемося, бо так пише законодавство, що ми повинні ці речі враховувати. Тут важливий момент для мене, щоб враховували знову ж таки зелені зони, щоб враховували ті показники і затвердження ДБНом, щільність забудови. Ну, сесія на це вказувала. Так, зелені зони. Соціальні установи, ті ж самі дитячі садочки. От зараз ми відвойовуємо, скажімо, вертаємо те, що колись би втратили, місто втратило, коли на місці, скажімо, школи, садочка могли передати на баланс іншій структурі, чуть ли не приватні, і зробити там забудову. Зараз ми ці процеси вертаємо, скажімо, такий процес зараз відбувається на Бандери з садочком. Зараз проєктується і на Пасічні, скажімо, на наступний рік вже передбачений рядок в бюджеті. Це, скажімо, проєктування від Бистриці Солотвинського, від моста до залізнодорожного переїзду вздовж вулиці Цілевича. Буде зона, де ми також хочемо передбачити і школу, і садок, громадський простір, для того, щоб люди почували себе повноцінно в мікрорайоні. Тому що мікрорайон є насосна станція, це добре, що ми її збудували, але мікрорайон динамічно розвивається. Ми повинні і міст врахувати, ми повинні розуміти, що місто не стоїть на місці. За ці 2 роки місто отримало такий шалений, скажімо, розвиток, що зараз ситуація, що було місто зараз 2 роки тому і зараз, це 2 великі різниці. Ми повинні це враховувати в стратегічному плануванні. Саме для цього на 10 років був прийнятий стратегічний план, а на 3 роки вже розписані покрокові інструкції, як рухатись, які кошти на яку галузь передбачати. І працювати, і ще раз працювати. Пане Андрію, по тій реакції, яку ми спостерігали з вами під час звіту міського голови, там було дуже багато представників громади, ми можемо зробити висновок, що, власне, всі потуги міської виконавчої, представницької влади щодо благоустрою Франківська абсолютно позитивно сприймається в середовищі місцевої громади. Ну, судячи з реакції, так, але, знову ж таки, я повторюся, що не помиляється той, хто нічого не робить. Ми визнаємо, що десь є помилки влади, є якісь певні недопрацювання. Все одночасно зробити неможливо, це теж люди повинні розуміти. Одночасно всі двори, бо є, скажімо, більше там 300 дворів, є 196, якщо не помиляюсь, кілометрів доріг. Їх якби не робилось, тут за 2 там, роки зробити, це, звичайно, нереально. Але є чіткий план. Є розуміння, як рухатись, і ми бачимо, звіряємо те, що було заплановано на початку року і в кінці, і бачимо, що результати, динаміка позитивна. Ну, міський голова там особисто відвідує деякі там будівельні майданчики, так би мовити, які там ремонтуються. Мається на увазі, я так говорю, обширу будівельні майданчики, коли йде якісь благоустрій в мікрорайоні, да? Але
в багатьох випадках і депутати присутні під час ремонтів, і вони персонально контролюють те, як підрядники здійснюють цей ремонт. Ну, я би сказав, що енергії, такої енергії, як Руслан Романович, то їх вистачить, напевно, і на весь депутатський корпус, тому що людина, я не знаю, в нього робочий день, напевно, з 6-ї починається, закінчується в 10-й, бо не раз десь і може позвонити в 9-й годині, щось запитати по моєму мікрорегіону Пасіння, чи щось по профільній комісії, якісь питання задавати. Ну, таке враження, що людина в роботі 24 години. Ну, це добре. Це та енергія, яка потрібна місту. Нарідко люди до мене навіть підходять, кажуть, от ми бачили мера, він тут був на зупинці, дивився, як, чи добрий інтервал руху тролейбусів, чи прибирається сміття. Є акція «Чорна п'ятниця», яку таку хрестили. Ми теж були з міським головою, слідкували, як вивозиться сміття. І, звичайно, що це дисциплінує. Всі виконавчі підрозділи виконкому, це дисциплінує тих самих підрядні організацій, які повигравали тендера, десь, можливо, розслабились. Але коли є контроль... Ну, це також дисциплінує депутатів, якщо це всіх дисциплінує. Депутатський корпус переднього скликання, які дуже рідко брали таку активну участь, власне, от в налагодженні благоустрою на своїх виборчих округах. Ну, для мене депутатство – це той аванс, який дала мені громада. І я розумію, що за цей період я повинен дати конкретний результат. Все змінити неможливо, але я, наприклад, сміливо зараз запланований у мене звіт за 2 роки роботи. Я сміливо йду на звіт, тому що за кожен рік є низка речей, які вдалося зробити. Є чітке бачення, що зробити на 3-й рік, є чітке бачення, що на 4-й і так далі. Є підтримка громади, і саме важливе для мене, що є зараз ініціативні люди, які допомагають рухатись, які підказують. Тут давайте зробимо так, тут так, тому що люди живуть там на місці, їм видніше. Вони знають більше, де є слабкі місця, де вузькі місця, звертаються, і ми ці питання комплексно по процедурі рухаємо вперед. На сайті міської ради я переглядав ваш звіт за минулий рік. Там ви виконали близько 10 позицій, власне, там щодо благоустрою, які стосуються 3-го виборчого округу. І якщо процитувати місцеву пресу, ви сказали, треба змінити на краще не лише виборчий округ, де я добре знаю проблеми людей, а треба і змінити рідний мікрорайон Пасічна. Але там ще є депутати, які ви якось там спільно працюєте. Я знаю, там ще є виборчий округ, є інші депутати. Ви якось тісно співпрацюєте, координуєте свої зусилля щодо благоустрою. Чи кожен працює в автономному режимі? Ми не можемо в автономному режимі. Бо мікрорайон Пасічна дуже великий, маю на увазі це. Ми не можемо в автономному режимі працювати, бо кожен депутат, він повинен мислити глобально. Він не повинен зациклюватися лише на окрузі. Тому що всі речі є пов'язані. Той же, наприклад, транспортний маршрут, якщо взяти, він же йде від Пасічної, може йти до, скажімо, Каскаду. Так треба його так організувати, щоб жителям, які живуть на Каскаді, було зручно, і тим, які живуть на Пасічній. Тому всі речі є тісно пов'язані. Місто дійсно наше невеличке, компактне, таке радіальне. І ми завжди знаходимо такі, скажімо, найкращі рішення, які би влаштовували громаду. Якщо говорити про Пасічну в цілому, то із позитивів, які вдалося зробити за цей період, це, звичайно, є котельня на Біопаливній вулиці, тролейбус. Це є спортивний комплекс, який був відкритий на День міста біля Німецького озера. Це є те, що місто стає поліцентричним, і саме мікрорайон Пасічна має свій центр надання адміністративних послуг, має свій садочок. Вдається робити отеплення, заміну вікон, тобто енергозберігаючі заходи. Розвивається активно велоінфраструктура. Зокрема, зупиняємося не лише на вулиці Галицькій. Зараз я вже говорив, що декілька днів почали вже роботи на тролейбусній вулиці з велодоріжками, будуть тротуари. Цей рік все не встигнеться, будемо переносити деякі роботи на наступний рік, щоб потім не переробляти. Подивимося, як буде дозволяти погода, але в цілому, я думаю, і по Пасічній, і, зокрема, по окремим округам робота йде позитивно. В сесійній залі, здається, вже підтримали вашу ідею щодо розбудови Пасічнянської 100-метрівки, так? Ну, я вважаю, що це дуже позитивний крок. Це говорить про те, що мікрорайон Пасічна оживає з кожним днем. Я пам'ятаю, в дитинстві дуже велика кількість людей, це дуже прохідне місце. Тоді, якщо ви пригадуєте, був ще Прикарпатський каравай, такий магазин. Зараз, знаєте, серце вже обливається, коли воно, знаєте, таке десь захаращене, немає тої родзинки, якої б хотілося. А дійсно, мешканці Пасічно заслуговують на те, щоб жити в кращих умовах. Та всі, зокрема, жителі Івано-Франківська, ініціативні мешканці, всі ми думаємо, проводимо спільні наради, зустрічаємося, радимося, як зробити краще. Щодо згаданої вами 100-метрівки, проект полягає в тому, що від вулиці Тролейбусної до Целевича 3Б вздовж дитячого садочка Віночка зробити там
сучасний громадський простір з великою кількістю зелені, з деревами, з тими ж лавками, смітниками сучасними, малими архітектурними фотерами, сучасним освітленням, щоб там було безпечно. Це теж дуже важливий елемент. Зараз над цим проєктом працюємо, він вже на завершальній стадії. І от буквально десь я говорив, на цьому тижні запланована в мене нарада у департаменті профільному комунального господарства, бо зараз десь чиновники думають, що вже от зима, можна піти в сплячку. А депутати зараз будемо їх будити, щоб вони не засинали, тому що зимою їхні обов'язки робити, значить, ПКД, тобто робити проекти. Поки не можна робити роботи, повинні вони зробити все. Експертизи, проекти, кошториси. Ці всі речі повинні за цей період, там, не знаю, грудень, січень, лютий, повинні були зроблені, щоб ми зразу, коли вже дозволить погода, ми швидко включилися, не чекали, і та робота, яка може бути зроблена за цей період, була зроблена. Десь буде у нас нарада в профільному департаменті з керівником, з керівниками підрозділів відповідними, де ми будемо ці всі речі обговорювати, тому що є багато питань, там іде теплотраса по Пасічнянці 100 метрівки, але питання є всюди. Якщо є бажання, то всі питання можна вирішити. Мені казали депутати, ваші партнери, що вас дуже бентежать власне ці затори щоденні, щогодинні, які відбуваються в Пасічній. Ми це питання зараз і працюємо над ним. Це є новий міст, без нього нікуди. Щоденно ми працюємо над, скажімо, і тим, щоб десь покращувати організацію дорожнього руху. Велоінфраструктура – це той елемент, який повинен людей, скажімо, стимулювати, пересідати на велосипеди. Це і екологічність, це і економія коштів, це і те, що ми повинні дбати про природу. Ці всі заходи в комплексі, вони вирішать це питання. Але, кажу, зараз динаміка просто міста дуже велика, дуже велика кількість робіт. Вдумайтесь, тільки 600 робіт за цей рік вдалося зробити, які були десь перехідні, нові об'єкти, скажімо, які закінчували протягом року. Я думаю, що це досить серйозна цифра для такого міста, як Івано-Франківськ. У минулорічному звіті ви дуже таку велику увагу приділяли також розвитку культури, фізичному вихованню і масово-спортивній роботі. Ви вважаєте, що ці напрямки можна активувати в окремо взятому мікрорайоні? Так, звичайно, і працюємо над цим. Зараз у мене майданчик, зараз в пріоритеті майданчик на вулиці Цілевича 1-1А. Він повинен був цього року зроблений. Я думаю, що ми якусь частину робіт мусимо хоч розпочати, якісь, можливо, демонтажні роботи, і на наступний рік ми його однозначно закінчимо. Бо це 15 дев'ятиповерхових будинків, там вдалося зробити нам повністю комплексний благоустрій, залишилось тільки цей майданчик, такий він буде і для дітей різних вікових категорій, і старших, і молодших, тобто молодь буде більше часу проводити на свіжому повітрі, ніж за комп'ютерами чи планшетами. Це теж важлива складова. Якщо говорити в масштабах міста, то той же, я ж говорив, спортивний комплекс в Пасічній, сучасний, який ми відкрили на День міста. Це, звичайно, відновлення прикарпатського футболу. Наш клуб Прикарпаття зараз вже реально претендент на першу лігу за 2 роки. Я думаю, що це є досягнення. Зараз ми говоримо, щоб розвивався і волейбол, і цього року до нас завітала і національна збірна з волейболу, і жіноча, і чоловіча, і вперше за всю історію нашої країни матчі національних збірних відбулись в Івано-Франківську. Звичайно, що це є перемога. У нас відбувся турнір з великого тенісу на Олімпі, такого, скажімо, європейського рівня, де були представники Німеччини, інших країн. Перемогла, до речі, наша українка, я був на матчах, тож теж цікавлюся цим видом спорту, тому що рух є. А саме основне, що є, знаєте, коли є такий поштовх, коли працює і міський голова, працює його команда, депутатський корпус, це підхоплюють і активні люди, і громадськість, і допомагають рухатись нам вперед. Яким ви бачите перебіг зимових сесій, оскільки ми вступаємо в бюджетний процес, новий, так, відбувся звіт міського голови, очевидно, очікуються звіти і виконавчого комітету. От, власне, що відбуватиметься от там на грудневі сесії? Якщо спрогнозувати? Кожна сесія, важливо, щоб ми на ній зациклювалися лише на таких, скажімо, стратегічних моментах, щоб ми десь конструктивно йшов в діалог і щоб приймались ті програми, які, в принципі, приймались протягом цього періоду. Скажімо, за ці 2 роки це ж і програма щодо модернізації житлового фонду, програма підтримки ОСББ досить актуальна на сьогоднішній момент. У мене на окрузі за останній період лише тролейбусна 12, скажімо, Глібова-24, Глібова-24А, це новостворені ОСББ, які потребують уваги з боку влади, але це є позитивні кроки.
програма щодо енергоощадних технологій, програма, яку ми говорили стратегічно до 2028 року, програма велосипедизації, реставрації фасадів. Це ж, скажімо, ті туристичні атракції і парк Шевченка, ці програми, які дозволяють нам привозити сюди туристів. Це і електроавтотранс, де закуплені нові тролейбуси, планується ще 30 нових тролейбусів. І мораторій на будівництво в центральній частині міста, і проекти розподілу території, до речі, єдине місто Франківське, яке на сьогоднішній момент користується законодавством і дійсно впроваджує ці проекти. Тому сесія повинна бути конструктивною. Ну, і я так думаю, що найбільш успішні програми не будуть пролонговані в наступному бюджетному році. Звичайно, повинен проводитися аналіз. І бюджет участі, програма співфінансування, очевидно, будуть продовжені. Ну, будь-яке комунальне підприємство чи розпорядник коштів повинен подати інформацію за минулий рік, за цей рік, щоб було видно, що зроблено, що не вдалося зробити, зробились якісь певні висновки і подивитися, закласти ті кошти, які дійсно будуть дозволяти нам рухатись вперед. Спасибі, Андрію, що ви завітали на вежу і нагадую, у програмі «За і проти» брав участь депутат Франківської міської ради Андрій Сторогіч. Це третій виборчий округ. Дякую за увагу. Хай вам щастить. Дякую вам. До побачення.